Села Попружна і Гейсиха стали в об'єктиві уваги голови районної ради Віктора Малаша, який в кожному з них провів прийом громадян. Для того, щоб вивчити більш ширше коло питань і знайти їх вирішення, долучив до поїздки представників різних служб. І не помилився, бо, приміром, питань щодо такої соціальної пільги, як субсидія, було чимало. Я хотів би знати по субсидії, що це тут у нас, чого це воно так нараховано. Було 98 гривень, тепер стало 600. Як це поняти? Обов'язкова плата субсидії 3000 з чим-то. У мене обов'язкова плата. Да. Чого оця така цифра прийшла на мій особовий рахунок? Половина людей прийде така цифра, бо це за 5 місяців збило, просто за 5 місяців збило вам цю суму. І все, ви платите, навіть не переживаючи, платите обов'язкову плату і все. Ви розумієте, що я вам хочу сказати, що я ще пенсіонер, яка ще щось трошки розбираю. А є такі люди, які не розуміють. Вони йдуть всі до голови, йдуть на пошту. Пошта нічого не дає, ніякої відповіді правильної. Голова... Пошта не може знати. Так, да, розумієте? Ну то і я на сьогоднішній день не розумію, чого 3000 прийшло. Я сьогодні хочу піти. І платити 3000, тому що... Ні, 3000 не треба вам платити, вам треба платити так, я розумію, ну чого тут така бумага прийшла? Вона не повинна тут бути, я так зрозумію. Як і у всіх інших селах, болючим є питання землі. Не оминули їх увагою і в Гейсисі, де, як зазначив сільський голова Віталій Костенко, за свою землю стоятимуть горою. Я депутат цієї Гейсиської сільської ради. По тому питанню, що землі загального користування, чи як вони у нас там, де вони пастбища, виставлені на аукціон, мене хвилює це питання. Чого чужі люди повинні у нас купляти ці землі і... Як вони були землями загального користування, чи на яких правах їх нас забирають, то не. І що з ними далі мається бути? Тому що люди знають, що ці землі були наші, ми там випасали свою худобу, а тепер нас їх заберуть. Якісь взагалі непонятно, звідки люди прийдуть і будуть тут. Значить, дивіться, Віталій Іванович, думаю, вам пояснював цю ситуацію. Віталій Іванович, ви пояснювали? Я пояснював, але діло в тому, що що далі робити. Ми розуміємо, що... Розпоряджається землями за межами Київ Держгеокадастр. Але ж підприйнято в першому читанні вже законопроект, що будуть повернутися землю, як тільки буде, якщо буде що повертати. Ті, що виставлено на акціон, це, звісно, питання. Сьогодні правильно нема впливу. Сьогодні звертались, писали письма районної ради, всіх вони написали відповідь. Що це не в межах компетенції місцевих органів самоврядування. Вирішується це виставляти в зв'язку з боротьбою з корупцією, щоб не було корупції в земельній сфері, і т.д. Ми виставляємо на земельні акціони. Хорошо, а нам що робити? То ми так і будемо робити, як ми будемо знати, що знайдуться на них хазяї, приїдуть, ми будемо виходити з габлями, будемо лягати під їхні колеса, щоб, ну, як це так? Як це так? Це ж... Ти то, що землі взагалі користуєш? Землі водного фонду стоять у землях запасу. Там пролягає русло річки, з якого живеться все село. Так, вони будуть орати. І це залишені всі землі, можна навіть на камеру сказати, залишені всі землі, як прибережна захисна смуга біля річок. У нас починається річка Гейсишка, це, скажімо так, є водяною артерією нашого села. І якщо комусь захочеться похозяювати на наших землях, то так і передаємо по гранту бажаючим усім, що будуть великі проблеми. Будемо з габлями, будемо з сірниками, але ми сюди нікого не пустимо. Село дуже радикально налаштоване. Обов'язково після діалогу у сільській раді і Попружної, і Гейсихи побували в закладах соціальної сфери. А у Попружній ознайомились з роботою комбінату здорового харчування, де здійснюють переробку зернових на борошно та макаронні вироби.